Волонтер для мене – це, перш за все, людина, яка допомагає іншим без користі для себе. Тобто це людина, яка має розуміти, що вона йде на якусь самопожертву для того, щоб допомогти іншим реалізувати якусь їхню ідею або ж просто допомогти, тому що інші люди потребують цього. Все, чим я займаюся, це, в принципі, я роблю благодійно і користь для мене – це зараз досвід, тобто я знаю, що в майбутньому я це якось використаю. Ось, і, звичайно, користь – це ті емоції, які приходять вже після того, як ти це зробив. Тобто бачиш результат, бачиш, що це вау, що це реально потрібно людям. Це дуже круто це робити. Ось, і зараз я отримую від цього просто задоволення. В принципі, я була раніше просто волонтером, допомагала в різних заходів, крутилася, бігала і туди, і сюди. Ось, а зараз вже виходить, я просто координую цих волонтерів. Ось так от. І прийшла, до речі, шукати теж волонтерів, адже тут сидять люди, які хочуть робити. Одна, наприклад, може намалювати плакати, інша зробить афіші, і це вже якби створюється своєрідна команда, які в подальшому просто будуть розвивати свої ідеї, працювати над більшими і більшими проектами, і це дуже круто. Наберу тут собі декілька людей і будемо реалізовувати якісь круті речі. Ми вирішили влаштовувати саме цей тренінг «Волонтерство я», тому що, на нашу думку, ця тема є сьогодні дуже поширеною, і зробити це через нестандартний спосіб, через історичний такий аспект, поговорити про історію волонтерства, як воно виникло, про міжнародні організації, куди може долучитися молодь. Ми навіть трошки дискутували з учасниками, власне, коли почалися волонтерські рухи, хто були першими волонтерами, що вони робили, для чого, які були їхні цілі, і що їм вдалося досягнути. Тобто згадували як про Червоний Хрест, так і, можливо, про якісь менш відомі організації, історичні події, і доходили до висновку, що все-таки в різні часи, в різних народів все-таки виникали такі поштовхи. Це не називалось волонтерством, звісно, але люди відчували, що на добровільних якихось засадах вони просто повинні щось робити не лише для себе.